Ще і як і втечемо. Ось побачите. Відступайте, або вам буде кінець точно. Ми з вами швидко справимося. Так що не думайте, що і вам вдасться нас перемогти. І до речі, де той жовтий вогняний скелет? Ось і скоро дізнаєшся. Тому ви здавайтеся. Бо ще трохи, і диявол захопить весь всесвіт. Вас всіх не стане. Що? Де ти? Все під контролем. Здавайтесь. Я так не думаю. Устер, тікай. Я не втечу без тебе. Та тікай, вони нас всіх знищать. Правильно кажеш. Ні! Вставай, друже. Оустер, я не можу. Я вірю, що ти зможеш. Не здавайся. Ми дійдемо до свого шляху. Я тобі обіцяю... Стоп! Де ми зараз? Я не знаю. Це що за місце? Хто нас телепортував? Ну і мені, в принципі, цікаво. Вогняний меч? Ось ви тут. З вами можна й закінчувати. Закінчувати? Подивимось. Я вам даю слово. Я вас знищу за хвилину. Ну давай подивимось. Я йду. Живе, друг. Опечися! Хто це зробив? Не лізь! Вони всі потрібні живі дьяволу! Ти забув? Я тепер вже не на вашій стороні! Що? Тепер я буду правити світом! І вже як я захочу, так і буде! Тому не втручайтеся! Якщо ти це зробиш, то буде тобі капець. Ні, я так не думаю. Вам всі буде капець. Ви станете всіма моїми рабами. Якщо ти не відступишся, то ми... Ви... Якщо ви хочете мене вбити, ну і добре. Ми вбивати не збираємось. Але якщо будеш заважати, то ми... Думаю, мені прийдеться все-таки з тобою битись.
Зараз я тобі покажу. Вставай. Око! Хто ще? Як ти посмів мене зрадити, раб нещасний? Тепер тобі за це буде геть на солодку. Та мені все рівно. Ви будете всі тепер моїми рабами. Я вас знищу всіх. Я так не думаю. Так, пане. Лиш око трохи поранили. Заживе. Тобі, що ви хоч їх нараз зловили. Я ще відомщу вам. Я це обіцяю. О, привіт, друже. О, привіт. Що, розказуй, як справи? То добре, уже рана зажила. Дякую, що ти тоді мені поміг. Якраз мене вчасно вилікували. Та нема за що. Що, як в тебе робота проходить? Все окей? Та окей, все. А в тебе як? Життя? Та що життя? Жінка померла. Пару років тому та й... Сам з сином живу. Співчуваю. Батьку! Сину? Батьку! Сину, що з тобою сталося? Хто з тобою це так зробив? Це все Дейла. Батьку, будь ласка, допоможи. Він вже геть з голосу з'їхав. Це Дейл зробив? Ну, зараз я йому покажу. Де він? Десь недалеко від школи. О, ну тоді зразу виїжджаємо. Я можу допомогти. Синку, ти точно впевнений, що він біля школи? Так, батьку. Ну тоді сідаємо. Знаєш, я не хочу нічого казати, але ця машина взагалі незручна. Та нормально. Не переживай, ти привикнеш. Нарешті ви вже прийшли. Ось і вони потрапили в наші руки. Ліда номер 2 і Кварка все-таки змогли їх знайти. І ось тепер вони вже потрапили в справжню пастку. Ну що ж, молодці. Ей, допоможіть їх викинути в в'язницю. І тоді не зводіть із них очей. Я сумніваюся, що вони настільки тупі. Вони по-любому будуть шукати вихід, щоб вибратися з тієї в'язниці. Ви не розумієте, що робите. Це не призведе до кращого. В цьому світі ми всі нікчемні. І всіх ми вас знищимо. До останнього. Кинути їх в'язницю. Густер правду каже. Це не призведе до кращого. Закрийся! Звідки ви ведеш, сильний? А насправді ти ніщо. Ти мені цілком нагадуєш на одного з синіх ніндзя, якого також є суперсила Лід. Але в твоїй душі я не бачу ніякого зла. Та ти нічого не знаєш про мене. Забирай його звідси. Самі розумієте, що ви робите? Це не призведе до кращого. Дьявол вам набрехав. Ніякої винагороди з цього не буде. Вам не буде, а нам буде. Бо ми йому служимо.
і ми отримуємо те, що захочемо. Я й особливо не хочу питати, але навіщо тобі цей гоустер? Чому саме він? Він дуже особливий. Десь часом пізніше розкажу тобі. А чому не зараз? Чи це прям великий секрет? Так. Ну, цікаво, що вони про що говорять. Але як я побачив, гоустер там. Так що, думаю, можна йти за ним. Батько, поліцейський, він тут! Тут, зліва! А ось де він. Ну, зараз отримає. Стоп, що? А це хто під'їхав сюди? Офіцер? Руки вверх, Дейл. Ось ти її попав. Стоп, я не зрозумів. А що сталося? Зараз будеш мені пояснювати. Ви про що саме? А ти як думаєш? Ах ти... прийшов жалітися? Бо ти ідіот, який мене побив. Скажи мені, ти його спеціально побив? Я його не спеціально це робив, він сам мене змусив. Закрийся, підніми руки і підійди сюди швидко. Ну раз так, то тоді ви піднімайте руки. Дейл, ти що робиш? Це ви відступаєте. Якщо ви не відступитесь, то й буде вам кінець, а не мені.